Це гідрометалургійна ділянка одного з підприємств Запоріжжя. Тут виробляють дезінфікуючий засіб для санітарної обробки територій та приміщень. Потім їх безкоштовно передають на інші підприємства міста. Ми знаходимося на гідрометалургійній ділянці цеху номер 20, де відбувається нейтралізація гіпохлорида кальцію для подальшої його утилізації твердих часток. Наскільки на сьогодні постало питання про надання дезінфікуючих засобів, то даний продукт можна використовувати з метою дезінфекції територій, приміщень, одягу, відходів їжі, стічних вод. Тут знаходиться вапно, вода, в котрій знаходиться активний хлор. Процент вмісту активного хлору в даному продукті від 5-8%. Засіб безпечний при дотриманні заходів безпеки. Після розведення даного засобу до концентрації 1% вмісту хлору і проведення заходів дезінфекції під'їздів, приміщень, необхідно обов'язково провітрити приміщення протягом 20-30 хвилин для того, щоб запах хлору зник. Він не стільки небезпечний, цей запах хлору, скільки просто подразливо діє на слизову оболонку носа й горла. В даний час ми відправляємо по заявках містам, районам нашої області, а також державним підприємствам. Місто отримує, ми їм даємо інструкцію з використання даного препарату, розписані заходи безпеки. В першу чергу треба убезпечити особисто себе, захистити очі, руки та органи дихання. По-друге, треба знати, що ця речовина при використанні по необроблених металевих предметах викликає корозію. Начальниця центральної лабораторії комбінату розповіла кореспондентам Суспільного, чи є безпечним розчин, призначений для дезінфекції приміщень, територій та одягу. Гіпохлорид кальцію. Гіпохлорид кальцію з активним хлором не менше 3,3%, як написано в наших ТУ, ми отримуємо і працюємо з ним з 2014 року. ТУ були затверджені в 2013-му. В ТУ є висновок санітарно-епідеміологічної державної служби про те, що він придатний для обробки територій та дезінфекції. Тому з 2014-го ми працюємо саме з ним. Використовували його лише для обробки санвузлів, а станом на сьогодні в умовах карантину ми використовуємо його для обробки підлог та дверних ручок. У ньому вміст активного хлору не менше 3,3%. Згідно з медичними рекомендаціями, які загальновідомі, ми розводимо його до концентрації 1% по активному хлору. І саме в такій концентрації він рекомендується для обробки поверхонь. Звісно, активний хлор там є, це небезпечна речовина, але, по-перше, концентрація, в якій ми використовуємо розчин, вона передбачена медичними інструкціями і прописані заходи безпеки при роботі з цією речовиною, так само, як і заходи безпеки, прописані зі всіма дезінфікуючими та миючими засобами. Тому при дотриманні цих заходів безпеки він не загрожує для людей. А для працівників підприємства у центральній лабораторії виготовляє дезінфекційні засоби для рук, які розміщені на кожному поверсі комбінату. Розпочали готувати дезінфекційний розчин з впровадженням карантину у зв'язку з коронавірусною інфекцією. Дезінфікуючий розчин для рук і поверхонь ми готуємо відповідно до встановлених рецептів. У склад цього дезінфікуючого розчину входить етиловий спирт, перекись водню, гліцерин та вода. Цей дезінфікуючий засіб для рук ми готуємо та передаємо до цехів. У кожному цеху в нас є спеціальні ємності – дозатори для цього розчину. У цьому приміщенні на підприємстві для своїх працівників виробляють їм медичні маски. Кравчиня Людмила Матюхіна працює на комбінаті вже протягом 20 років. Взагалі ми ремонтуємо спецодяг, робимо замовлення для основних цехів. По можливості намагаємось шити маски. Тут я працюю 20 років. Зараз поставлене завдання керівництва – забезпечити першими засобами захисту наших працівників орієнтовно на день від 100 до 150 штук. Шити маски ми почали близько 2 тижнів тому. Працює 2 швачки. Анастасія Шевченко, Юрій Лукашов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.